Таблички з новими назвами вулиць будуть, але не скоро. У мерії тільки починають обговорювати дизайн майбутніх вивісок. Що заважає прискорити процес та хто платитиме за таблички, знає Олена Мендалюк. Вулиці перейменували, а до табличок все ніяк руки не доходять. Міські чиновники на це поки що лише виділили гроші. Для старту – 500 тисяч гривень. Заступник міського голови Михайло Лисенко зізнається, цих коштів не вистачить, адже потрібно замінити вивіски на 6 тисячах багатоповерхівок, а це як мінімум 18 тисяч табличок. Освоим эти 500 тысяч гривен, то есть выполнится заказа, посмотрим, на какое количество их хватит. То есть я вам скажу честно, сумма эта была заложена достаточно условная. То есть мы не имеем, то есть нам просто, когда формировался бюджет, надо было отложить какую-то сумму, чтобы мы не сидели там со связанными руками, а просто уже были деньги, и чтобы уже могли двигаться дальше. То есть может быть 500 тысяч хватит на весь город, то есть, но я сомневаюсь в этом. Но я думаю, в районе там миллиона гривен мы накроем весь Днепропетровск. Гроші за необхідності, говорить Михайло Лисенко, ще виділять. Наразі чиновники обговорюють дизайн майбутніх табличок. До нього залучать і громадськість, і бізнесменів. А поки перейменовані вулиці лишаються із комуністичними назвами. Деталі вирішили провести експеримент, чи орієнтуються дніпропетровці без металевих путівників. Получается, эта улица, она... Как-то пересекается, да, получается? Мне кажется, еще названия разные, ну, в смысле, старые таблички. Вы смотрите, там 11, да, найдете. Как я могу пройти на улицу Андрея Фабра? Не знаете? Міняємо локацію, рухаємося вгору вулицею Фабра. Тут орієнтуємося за світлофорами, що озвучують нові топоніми. Перехід через вулицю Андрія Фабра дозволено. Продовжуємо експеримент у сквері героїв. Нове названня, я навіть не скажу, не знаю. А от вона пересікає Фабра. Фабра? Да. Это новое название, девушка, я не знаю. Фабра. Вот здесь она показана, что буквально два квартала. Кто-кто? Фабра. Что это такое? Что это? Фирма какая-то? Магазин? Улица. За Фабра. Вот в том-то и дело. Сейчас мы, дай бог, еле выучили свой проспект, как его переименовали. А где вы проживаете? На Александра поле теперь. Далі йдемо шукати вулицю Шнерсона, колишню Мініна. Здравствуйте, вы не подскажете, как пройти на улицу Шнерсона? Еще раз. Шнерсона. Я тоже такой улицы не слышал. Махим, о боже, как у вас навигатор тяжелый. Отже, наш експеримент показав, місцевим для орієнтиру не вистачає нових табличок і гаджетів із електронною мапою. Та й шукали ми лише 6 перейменованих вулиць, а їх більше як 300. Олена Мендалюк, Олександр Лаур та Андрій Гречников. Деталі.